Руйнівну силу ядерної зброї вперше відчула Хіросима. Бомбу в центр міста скинули військово-повітряні сили Сполучених Штатів Америки 6 серпня 1945 року. На завершальному етапі Другої світової війни союзницькі сили прагнули прискорити капітуляцію Японії. О 8 годині ранку в один момент не стало 140 тисяч мирних жителів. Я вижила тільки тому, що запізнилася на роботу. Мені дуже пощастило. Та щоразу думаю про загиблих. Вони були більш відповідальними і віддали за це життя. Тоді Кім'є було 29 років. Жінка працювала в Міністерстві внутрішніх справ, будівля якого одна з небагатьох, які вціліли після вибуху. Всі, хто тоді був всередині, живими не вийшли. 1996-го колишнє міністерство внесли до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Сьогодні це меморіал миру в Хіросимі. Історики досі знаходять пам'ятки того страшного дня. Багато уламків виловлюють у місцевій річці. Навіть зараз тут багато артефактів ще з тих часів. Гадаю, попереду у нас багато знахідок. Та інколи навіть здається, що самі душі померлих не покидають це місце. Японія капітулювала через тиждень після ядерної атаки. Акт про здачу Токіо означав формальне завершення Другої світової війни. Та навіть через 70 років бомбардування Хіросими та Нагасакі викликає гострі дискусії у світовій спільноті.